Добрий вечір. В ефірі новини на Йомик Лайф. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. У багатоквартирному будинку в Інгульському районі четвертий день вимкнене газопостачання. Опалювальний сезон під загрозою через борги. Про це говорили під час прес-конференції в Миколаївській міській раді. Міський пологовий будинок номер 1 знову прийматиме вагітних у звичному режимі. 4 доби без газу залишається 5 квартир багатоповерхівки за адресою Молодогвардійська, 34. Чому відключили та коли підключать, дізнавались кореспонденти Суспільного. Газопостачання вимкнули у неділю, 12 липня, через підозру витоку газу у квартирі Руслана Качаєва. У момент відключення хлопець був на роботі. Мені залишили акт на відключення газового обладнання. Вони приїхали, встановили пломбу і сказали, що перевірити нічого не можуть. Сказали звертатись на Нікольську 25. Все, що, як вони сказали, не мають права відкрити, аби перевірити, і просто запломбували та поїхали. І написали акт. Без газу та гарячої води мешканці будинку залишаються вже 4 дні. Не готуємо їсти. Або ходимо до сусідів підігрівати, або кип'ятильник, але жахливо, не помитись. У нас дівчата працюють на будівництві, ходять, просять. Погано. Покупаю їду, ту, яку потрібно готувати. Купую їжу, яку не треба готувати на газі. Користуюсь електроприладами, мікрохвильовою, електрочайником, якщо треба чай заварити. Плюс важко помитись, вода дуже холодна, не гріється, у мене стоїть газова колонка. Власник квартири Артур Гордієнко для підключення газу звернувся до Миколаївгазу. Звідти направили до керуючої компанії «Місто для людей». Ми за один день все зробили. Ми протягом одного дня все зробили. Замінили лічильник, здали на перевірку в той самий день. Хлопці оперативно відпрацювали, технологічно оцей, а то в кінці місяця наш лічильник вони вже поставлять. Вартість ціни на послугу не враховує технічне обслуговування і ремонт внутрішньобудинкових мереж та мереж газопостачання, говорить директорка керуючої компанії «Місто для людей» Наталія Тимофеєва. На сьогодні не визначена балансова приналежність даних внутрішньобудинкових мереж. Також не розглянуто питання передачі мереж в експлуатацію компаніям газорозподілювачам. Я, як управитель на житловому будинку, сьогодні не маю до цих мереж ніякого відношення. У будинку по Молодогвардійській, 34, керуючою компанією якої є «Місто для людей», відсутні документи, які мають бути, аби безпечно здійснювалась доставка газу, говорить речниця акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. Минулого року в законі про житлово-комунальні послуги було визначено, що внутрішньобудинкові мережі мають бути обслуговані на основі договорів про технічне обслуговування. Основою для заключення цього договору є акт балансової приналежності та розмежування відповідальності сторін. За даним будинком немає ні акту розмежування, ні цього договору на обслуговування. Тому, згідно з кодексом газорозподільних мереж та згідно правил безпеки систем газопостачання, ми не маємо права, законодавчо ми не маємо права відновити газопостачання без наявності цих документів. Керуюча компанія «Місто для людей» листом звернулась до департаменту житлово-комунального господарства. При цьому повинна бути здійснена сплата за поновлення газопостачання. Я думаю, що керуюча компанія в стані вирішити це питання. Зараз ми зв'яжемося з ними, уточнимо, чому ця вся справа досі не реалізована. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Опалювальний сезон 2020-2021 в Миколаєві під загрозою. Підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» та «Миколаївська теплоелектроцентраль» заборгувало «Миколаївгазу» 36,5 мільйони гривень. За словами міського голови Олександра Сінкевича, вирішити проблему на місцевому рівні неможливо. Ми зараз знаходимося в процесі підготовки до опалювального сезону 2020-2021 років. На жаль, в нашому законодавстві виникли деякі проблеми. Вони виникли з 1 січня, коли були переглянуті нормативні документи, які стосуються розподілу газу і нашої компанії. Тобто був переглянутий тариф і внесені певні зміни, а по тепловим компаніям цього зроблено не було. В результаті цього на сьогоднішній день накопичилися борги по двох підприємствах. Це «Облтеплоенерго». На сьогоднішній день з урахуванням липня за розподілом борг становить 15,5 мільйона. І по ТЕЦ вже на сьогодні з липнем без урахування серпня – це 21 мільйон боргу за наші послуги.
Ми сьогодні можемо звернутися до народних депутатів України, допустимо в особі спікера парламенту, до президента і прем'єр-міністра, про те, що потрібно ці два питання вирішити, пролобіювати. Перше – це установка тарифу з реструктуризацією або виплата різниці тарифу з державного бюджету. І друге – це договір публічної оферти проголосувати у другому читанні. Або опалювальний сезон 2021 буде під загрозою зриву. Зі 103 котловень обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» 49 вже підготовлені до опалювального сезону. На 128 кілометрах із 228 проведені гідравлічні випробування. Крім того, зараз реконструюються 4 нових котелень. За словами директора «Миколаївоблтеплоенерго» Миколи Логвінова, незабаром установки покажуть журналістам. У нас зараз йде реконструкція 4 котелень. Це проспект Героїв України 72, це вулиця Спортивна 1К, стадіон, це Біла 71 і Самойловича 42. На проспекті Героїв України 72 це буде повністю нова котельня. Там винесеться старе, занесеться повністю нове обладнання – котли Вісман. Тобто, коли ми будемо готові показати, ми покажемо це журналістам. У Миколаєві давно не будувалося таких котелень. Котельня стадіону Спортивна 1К. На неї закривається 8 підвальних котелень, які повинні були бути виведені з експлуатації ще років 20 тому. Там зараз робляться центральні теплопункти. Теплотраси вже закінчені і проходить модернізація. Встановлюється новий пальниковий пристрій і встановлюється один новий котел, плюс хімводопідготовка. На котельні, що на Білі, встановиться нова хімводопідготовка, бак запасу води, пальниковий пристрій, насосні групи і один новий котел. На Самойловича 42 – найбільша котельня, яка забезпечує теплопостачанням весь корабельний район. На неї закрита котельня «Океан». Вона подає тепло 240 будинкам, плюс школи, садки та інші установи. На ній теж будуть встановлюватися два нових котла «Вісман», насосні групи і нова хімводопідготовка. Всі ці процеси йдуть згідно з графіком. Станом на 15 липня на Миколаївщині зафіксовано 4 нових випадки захворювання на COVID-19. Одужало шестеро людей. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Ситуація змінилася в місті Миколаєві, там додалось 2 особи, тобто загалом ми маємо 91 особу. Це 2 жінки, 27 та 56 років, обоє вони знаходяться на амбулаторному лікуванні вдома. Також збільшилась кількість хворих у нас в Врадіївці. Там додалося 2 чоловіка з 61 та 66 років, обоє вони знаходяться на лікуванні в закладах охорони здоров'я. Також досить великою кількістю захворівших у нас виділяється місто Южноукраїнськ, там 139 осіб, та Доманівський район, там 78. На сьогодні летальних випадків не зареєстровано, так і залишається 12 померлих осіб. Одужало за цю добу 6 осіб. Це чоловік 56 років з міста Первомайська, чоловік 59 та жінка 69 з міста Южноукраїнська, хлопець 24 років та жінка 33 з міста Миколаєва та жінка 62 років з Доманівського району з села Мар'ївка. Загалом одужавших ми маємо 391 особу. Обстежень методом ПЛР за добу було проведено 96. Відсьогодні Миколаївський міський пологовий будинок номер 1 відновив звичний режим роботи та готовий приймати вагітних. Медзаклад був визначений як базовий стаціонар для госпіталізації жінок, хворих на COVID-19. Пологовий будинок продовжить приймати жінок, хворих на COVID-19. Здорові жінки та хворі знаходитимуться в окремих відділеннях. В лікарні є 60 ліжок для здорових породіль та 40 для хворих на коронавірус. Була комісія ТБМНС, яка дозволила пологовому будинку відновити свою роботу, так як з того часу, коли народили 2 ковід-позитивні вагітні жінки, в квітні місяці більше ніхто туди не поступав і не народжував. Тому перший пологовий будинок, для того, щоб у нього не було проблем потім з фінансуванням, яка від Національної служби здоров'я України, яка платить за кожен пролікований випадок, за кожні пологи окремо, щоб не було проблем з фінансуванням, відновлює свою роботу. Але він залишається будинком, який буде приймати в випадку наявності таких пацієнтів, буде приймати таких жінок. Коли будинок поділений пополам, там 2 абсолютно відокремлених, ізольованих одна від одної частини з різними постами.
Одна частина буде займатися нормальними пологами, як і займалася, а друга частина абсолютно відокремлена. В разі необхідності буде приймати жінок з підозрою на ковід. Жодна документація садівничого товариства «Бузький» та гроші кооперативу не зникли. Про це повідомив колишній голова товариства Олександр Піскунов. На виборах голови кооперативу, які відбулися 6 червня, власники присадибних ділянок обрали Оксану Безручко. Але станом на 15 липня в єдиному державному реєстрі головою значиться Олександр Піскунов. Ніяка документація не пропала, все є. Жодна документація не зникла, все є. Тобто ніде нічого не зникло. Якщо там у складі щось було і щось при них зникло, то це, вибачте, не моя причина. А то, що документація є частково у мене, тобто це так. Печатка зараз знаходиться в процесі роботи. Тобто ми виконуємо свою роботу як голова і як бухгалтер, тобто вона знаходиться у нас. За єдиним державним реєстром, то ми є головою і нам треба платити і за світло, і за надр, і за ту ж землю. У нас земля заплачена за 2019-2020 роки, тобто ми за землю заплатили, за електроенергію теж заплатили. Щодо працівників було сказано, що ми не заплатили за червень і за травень. Працівникам ми заплатили. Є відомості, всі ці гроші у нас проходять через податки. Олександр Піскунов говорить, гроші товариства знаходяться на рахунку кооперативу. Тобто це відкрите на юридичне лице. Якщо вона... Цей рахунок відкритий на юридичну особу. Якщо вона у ЦНАПі зареєструється, то вона користується цим рахунком. Це рахунок не особисто мій чи кого-небудь. Це юридичної особи, тобто садівництво Бухського. Гроші готівкою садівництво не отримує. Тобто голова і бухгалтер гроші готівкою садівників не бере. У нас було зібрано 645 тисяч і 723 тисячі. З них заплатили за світло 227 тисяч. На зарплату у нас вийшло 375 тисяч 415. На податки 1435. За банк, за вивезення сміття. У нас мало що залишилось. Юристка Ольга Савицька каже, новообраний голова має підтвердити своє обрання, надати копію протоколу зборів до ЦНАПу. Вони повинні принести в електронному вигляді протокол. В роздрукованому вигляді та електронному. Він без підпису. І повинні його завірити у нотаріуса, голова і секретар зборів. І потім ось цей завірений протокол, де є фраза, що є новий директор, вони повинні віднести його в ЦНАП та перереєструвати. Олександр Піскунов каже, усю документацію щодо діяльності товариства готово передати новому керівнику Оксані Безручко. Нагадаємо, 6 червня під час зборів новим керівником товариства «Бузький» обрали Оксану Безручко, яка звинуватила колишнього голову Олександра Піскунова у привласненні документації та грошей кооперативу. Олександр Гресь, Юлія Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаємо гарного вечора та хороших новин.